Усім привіт! З вами канал Автогід. Давайте одразу до справи. Корозія – це той самий фінансовий вирок, якого боїться буквально кожен автомобіліст. Ремонт кузова, зварювання, перефарбовування – знаєте, це завжди шалені гроші та купа спалених нервів. Сьогоднішній розбір – це не просто якийсь випадковий список. Це глибокий, науково обґрунтований аналіз та топ-7 автомобілів, які найменше піддаються іржі. Після огляду сотень машин різного класу ми тепер точно знаємо, які кузови реально витримують випробування часом. Отже, почнемо наш розбір. Іржа діє як такий собі тихий вбивця. Вона повільно, але впевнено знищує метал і знецінює інвестиції в транспорт. Але, як покаже цей рейтинг, існують екземпляри, які дійсно кидають виклик законам хімії. Переходимо до відліку. 7-ме місце в нашому топі – BMW F10. Треба чесно визнати, далеко не всі моделі цього бренду ідеальні, проте саме це шасі демонструє якусь неймовірну стійкість. Знайти зараз по-справжньому іржаву F10 – це величезна рідкість. Головний інженерний секрет тут ховається у використанні алюмінію. Це кольоровий метал, який принципово не піддається звичайному окисленню. Там, де в інших машинах стабільно гниють і відпадають низи дверей чи колісні арки, тут усе залишається абсолютно чистим. Плюс дуже міцне лакофарбове покриття, якому просто байдуже на сколи, піскоструй чи дрібні подряпини. Ось чому ці динамічні авто роками виглядають як нові. Рухаємося далі. 6-те місце – Toyota Avensis у кузові T25. І тут дуже важлива ремарка. Ми зараз говоримо далеко не про всі Тойоти. Забудьте на хвилинку про популярні RAV4, Camry чи Corolla. Мова йде виключно про цю конкретну модель. Головна фішка в чому? Цей автомобіль має просто виняткову якість самого металу і напрочуд міцне заводське покриття, яке тримається дуже довго, особливо якщо дивитися на рестайлінгові моделі. Це робить T25 неймовірно надійним і, що найголовніше, абсолютно вільним від іржі винятком у всій широкій лінійці Toyota. 5-те місце, і це Opel Astra. Аж. Так, час нарешті розвіяти цей старий міф. Фразу «всі Опелі гниють» можна сміливо викинути з голови, принаймні коли мова заходить про Астру аж. Фізично ця модель перевірена часом навіть краще за деякі преміальні бренди. Вона повністю уникає того самого структурного гниття. Пороги тут залишаються в ідеальному стані, передні крила тримаються молодцем і не піддаються руйнуванню, а низа дверей залишаються абсолютно міцніми. Для бюджетного універсала це взагалі якийсь феномен. Але оскільки на каналі Автогід ми завжди робимо детальний огляд проблемних ділянок, маю попередити про одну єдину вразливу зону. На задній кришці багажника, от саме знизу, під сріблястим молдингом, може відбуватися незначне здуття фарби. Втім, для такого надійного антикорозійного танка це зовсім не критична вада. 4-те місце впевнено забирає шведський автопром, а саме моделі Volvo V70 та XC70 другого і третього поколінь. Знову ж таки, ніяких загальних фраз, тільки конкретика. Саме 70-та серія демонструє цю вражаючу витривалість. І це блискуче ілюструє, як працює скандинавська кліматична інженерія. Ці машини першочергово створювалися для лютих зим Швеції та Норвегії, де постійно сиро, вогко і дуже холодно. Слухайте, навіть якщо на кузові з'являється глибока подряпина прямо до металу, корозія там утворюється далеко не завжди. Для авто, яке розроблялося під такі екстремальні умови, наш місцевий клімат із зимовими хімічними реагентами на дорогах – це просто легенька прогулянка. Відкриває нашу трійку лідерів представник японського автопрому Honda CR-V 4-го покоління. Взагалі для японського транспортного засобу мати такий високий рівень стійкості до ріжжі – це надзвичайний показник. А тепер найцікавіше – критична різниця тут криється в ринках збуту. Європейські версії зберігають рідну заводську фарбу, де застосовано покращену технологію нанесення цинку та лаку. Натомість американські машини – це дуже часто автомобілі після серйозних ДТП. Їхнє дешеве, низькоякісне вторинне перефарбування неминуче призводить до здуття. А потім що? Правильно, блискавично згнивають колісні арки та стики крил. Тому шукати треба саме європейську версію – це справжній еталон захисту.
На другому місці міцно закріпився Renault Megane. Цей виробник стабільно доводить високий рівень захисту від корозії одразу в кількох останніх поколіннях. Давайте простежимо. Друге покоління свого часу стало абсолютним хітом, бо серед конкурентів було чи не найстійкішим. Третє покоління принесло крутий дизайн і ще більш досконале покриття кузова. Ну а четверта генерація взагалі продемонструвала якусь повну несприйнятливість до масивних сколів чи глибоких подряпин від каміння. Словом, це ідеальний економний варіант під будь-який бюджет, який абсолютно не боїться іржі. І ось нарешті фінал нашого розбору. Перше місце – абсолютний переможець, якого до всього можна сміливо назвати власником одного з найкрасивіших кузовів у європейському автопромі. Звісно ж, мова йде про неперевершений Volkswagen Passat B6. Гаразд, це жарт. Звичайно, що не B6. Всі ми чудово знаємо, що він гниє просто на очах. Низи дверей, пороги та сама злощасна кришка багажника і колісні арки перетворюються на пил за лічені сезони. Це ж справжній магніт для іржі. А справжній лідер нашого сьогоднішнього огляду – це розкішна Audi A6 в кузові C7. Цей преміальний красень ідеально поєднує в собі неймовірний комфорт, вражаючий дизайн і, найголовніше, передову алюмінієву інженерію. Завдяки масивному використанню алюмінієвих елементів іржа цій машині практично не страшна при нормальному догляді. Вона бездоганно зберігає свою естетику і гарантує повний імунітет від корозії протягом довгих років. Завершуючи цей аналіз, давайте подумаємо про реальний досвід експлуатації. Які автомобілі з найбільшою стійкістю до іржі витримали перевірку часом на практиці? Було б надзвичайно корисно зібрати додаткові варіанти та спостереження щодо міцних кузовів. На каналі «Автогід» завжди з'являтимуться нові детальні розбори та інженерні огляди, тому залишайтеся з нами. До нових зустрічей!